На Харківщині створили 3 спеціальні бригади швидкої допомоги для людей, які повідомляють про симптоми, характерні для коронавірусу. В обласних лікарнях продовжують готувати бокси для потенційних інфікованих. Всі опорні лікарні, які визначені на території області, вони сьогодні готові для прийняття визначені так само бригади. І ми сьогодні можемо сказати, що ми повною мірою готові. Готові до поширення коронавірусу в усіх містах України, стверджують представники Мінздоров'я. Але зазначають, що здебільшого самі люди підіймають паніку. Фахівці дають поради, як не захворіти, та запевняють, такі превентивні заходи нічим не відрізняються від профілактики грипу чи ГРВІ. Нам треба носити і вдягати маски, мити весь час руки. Якщо ви захворіли, сидіти вдома, звертатися до лікаря за потребою. І ще раз наголошую, більшість випадків захворювання носять легкий характер. Хабіхт додає, хоча в Китаї епідемія коронавірусу поступово згасає, кількість хворих у Європі збільшується. Наразі зафіксовано понад 3 тисячі інфікованих. Напередодні перший випадок підтвердили в Україні у Чернівцях. Сьогодні вона знаходиться в ізоляції. Стан, можна сказати, задовільний. Температури немає. Станом на ранок була 36,8. Жодних симптомів розвитку пневмонії немає. Кашель послаблюється. Людина почуває, хворий почуває себе добре. Ще 6 людей поки що ізольовані в лікарнях через підозру на коронавірус. Їхні аналізи перевіряють в лабораторії. Не припиняють постійний температурний скринінг на кордоні України. Також продовжують закуповувати комплекти захисного одягу для медиків та нове обладнання. 12 тисяч інфекційних ліжок, 2,5 тисячі боксів і близько 400 відділень інтенсивної терапії саме в інфекційних відділеннях і стаціонарах, які укомплектовані апаратами для штучної вентиляції легень та іншим обладнанням. При перших ознаках грипу чи застуди необхідно терміново телефонувати терапевту. Лікар проінформує про це спеціальні бригади швидкої. Після людину можуть шпиталізувати та взяти аналізи. Попри те, що тест систем для визначення інфекції зараз в Україні вдосталь, їх планують закупити ще більше. А от із масками поки що дефіцит. Зокрема, на Харківщині в деяких аптеках вони взагалі пропали із продажу, повідомляє віце-губернатор. Якщо в там попередній період звичайна маска захисна, вона там коштувала близько гривні, сьогодні вона стоїть 8, 10 і більше гривень. Тобто, безумовно, є відповідна реакція, тобто це неправильно. Але це ж, знову ж таки, визвано панікою. Чиновник пояснює, такі маски не допоможуть захиститися від коронавірусу. І це підтверджено фахівцями. Водночас вони вкрай необхідні медикам. Ніколь Костенко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».